Олександр Гриців проти Олексія Тимченка. Зараз на ваших екранах Олександр Гриців, діючий бронзовий призер чемпіонату України у хевівейті. Разом з Василем Ткачуком вони посіли третю сходинку. Ну і ще раз нагадаю, що чинним переможцем у цій вазі величезний сюрприз є саме Дмитро Ловчинський. Тому після бою це шостий поєдинок у професійній кар'єрі для Олександра Грицєва. Дебютував він у 20-му році у протистоянні проти Семена Пахомова, якого ми сьогодні вже бачили. Також перемагав досвідченого Ігора Пилипенка з Запоріжжя, неодноразового чемпіона світу з кікбоксингу, який також проводить професійні поєдинки з боксу. Вигравав у Олександра Ніхайчука, у Пати Адуашвілі, і останній поєдинок він свій провів у грудні 21-го року проти Дорди Томіч. Що стосується його суперника Олексія Тимченка, 3 перемоги, 2 поразки та 1 нічия. Ну і ще цікаво, у своєму дебютному поєдинку Олексій Тимченко вигравав у Аркадія Карцан, якого сьогодні ми вже бачили. Отож, у червоних трусах саме Олексій Тимченко, у білих Олександр Гриців. Дуже потужно розпочинає Гриців. Ну і сьогодні буде важкий поєдинок для досвідченого Тимченка. Уродженця Миргорода, а Гриців представляє саме Львів. Є господарем цього турніру. 32 роки Тимченко, 24 лише Олександру Грицєву. Зараз непоганий правий крос від Грицєва. Йде на зближення Тимченко і одразу ж ось такий стопінг показує Олександр Грицєв. Намагається зблизитися і вийти для себе на потрібну дистанцію. Олексій Тимченко підтискає свого опонента, намагається в'язати. Ну і зараз клінч. Вигравав у Дмитра Сергути в останньому своєму поєдинку Олексій Тимченко на івенті в Броварах у квітні, де в головному поєдинку в ринг виходив Назир Рагімов. Ну і тоді впевнену перемогу одержав над Дмитром Сергутою у другому раунді. Дострокову перемогу над Сергутою, якого нещодавно на турнірі імені Михайла Зав'ялова фінішував Сергій Радченко. Ось так. Ось такий він Олексій Тимченко. Здавалося б, так зовні не скажу, що ось це суперважковик серйозного рівня, але зрештою цей хлопець може будь-кому створити проблему. Ось такий свінг у виконанні. Тимченко намагався дістати свого суперника, але зрештою цей удар лише повітря розрізав біля голови Грицєва. Лічені секунди залишаються до завершення першого раунду. Ще раз нагадаю, це головний поєдинок цього турніру. Благодійного вечора професійного боксу на підтримку Збройних сил України, ну який, звичайно ж, проходить під егідою Ліги професійного боксу України. Ну і відзначу, що також цей вечір боксу відбувається за підтримки промоторської компанії Олександра Усика, Усик-17. Показують нам куток Тимченка. Важко дихає Олексій. Так, звичайно. І ще раз нагадую вам, швидкісний перший раунд у виконанні обох боксерів. Залишайтеся на своїх місцях. 6 раундів по 3 хвилини на нас сьогодні очікують, якщо, звичайно, не буде достатньо перемоги когось боксерів. Після перемоги, після своєї дебютної перемоги над Аркадієм Карценом, Тимченко провів бій з Олександром Полипчуком, ну і програв достроково у другому раунді. Це відбулося у серпні 21-го року, потім була перемога над Жофреєм Трімаро у Франції на боксерському турнірі, ну і поразка також у Франції від Мекі Сахлі.
технічним нокаутом в п'ятому раунді, ну і перекрив це фіаско для себе перемогою над Дмитром Сергудо. Ну, звичайно, не забуваємо нічию з Павлом Кроленко. Чудовий правий хук, який просто розбиває захист Тимченка від Грицева. Робота по почійності, знову ось ці ліверпанчі. Продовжує бомбардувати корпус опонента. Грицев на відході, подивіться. Але підтискає зараз Тимченко. Серія баді-панчів від Олександра Грицева. Вибухає зараз Тимченко і черговий раз підтискає до канатів свого опонента. Продовжує паралельно свою аматорську кар'єру Олександр Грицев. Незабаром відбудеться і чемпіонат України. Ну і тому потрібно підійти в повній бойовій готовності. А зараз саперкот пропускає справа Тимченко, але все витримує Олексій. Навіть не помічає таке враження ударів від Грицева. Вицілює зараз Грицев. Одразу ж це помітно. Але дуже важко влучити ось так по Тимченку. Знову ось цей свінг зліва. Пропускає навіть оверхенд Грицев. Розмашисто діє Тимченко. Але не скажу, що це повільний суперважковаговик. Знову на відході працює Грицев. Аперкот зараз ковтає Олександр, але другий вже побачив Грицев. Знову небезпечний розмін, знову біля канатів Грицев. Звичайно, сьогодні глядачі вболівають за свого улюбленця. За вихованця львівської школи боксу Олександра Грицева, який проводить свій шостий поєдинок у професійній кар'єрі. Ми бачимо потік ніс, таке враження у Грицева. Намагається Грицев працювати на контратаках, працювати другим номером. І лічені секунди залишаються до завершення другого раунду цього протистояння. Так, побачили ми сьогодні яскраву перемогу Андрія Руденка у співголовній події цього турніру над Семеном Пахомовим у першому раунді. Ось той, можна сказати, блискучий свінг справа у виконанні Руденка і завершив той поєдинок. Ну і сьогодні також головні події хлопці, які виступають у хевівейті. І ось тут один єдиний удар може вирішити долю поєдинку. Майже 2 роки Олександр Грицев не боксував на професійному рингу після перемоги над Дорде Томічем. На івенті, який відбувся у Києві. У Почайна Events Hall від Champion Boxing Promotion. Тоді головним поєдинком івенту було протистояння між представником Туреччини Сердаром Авчі та відомим британцем Дені Вільямсом. Ну що ж, черговий раунд цього протистояння. Знову продовжує підтискати Тимченко. Йде на свого суперника, отримує величезну кількість ударів, але продовжує тиснути. Ось такий український танк Олексій Тимченко. Ну і дуже важко його фінішувати. Третій раунд, нагадують нам режисери трансляції, двійка від Грицева. А ось тут справа непогано. Огризнувся Тимченко, ковтнув це удар Грицев. Коротесенько ось так справа діяв Тимченко. Але найголовніше, що влучив по своєму супернику. Знову на відході, знову чудова контратака від Грицева.
Важкий поєдинок для обох боксерів, нічого не скажеш. Апперкот зараз від Тимченка. Ось такі коротесенькі удари. Від Тимченка ми бачимо удари по корпусу. Але удари, які досягають своєї мети. Лівий джеб від Грицєва і одразу ж атака від Тимченка. Назустріч. Чудовий правий апперкот від боксера з Львова. Знову стопінгом намагається займатися Грицєв. Але просто неможливо зупинити сьогодні Олексія Тимченка. Знову продовжує текти ніс у Грицєва. Неприємна, звичайно, травма для кожного боксера. Чудовий удар по корпусу. Ось апперкотове сонячне сплетіння. Або по-іншому shift punch у виконанні Грицєва. Відчув цей удар, звичайно ж. Тимченко. Неприємний удар для будь-якого боксера. 10 секунд залишається до завершення цього раунду. Йде з ударами на свого суперника. Тимченко намагається забрати кінцівку цієї трихвилинки, але зрештою часу вже не вистачить. У червоному куті рингу Олександр Грицєв, Львів. 5 боїв на професійному ринзі і 5 дострокових перемог. До того ж, Олександр Грицєв переможець у Кубку України 2023 року. Так, почули ми регалії Олександра Грицєва за останні роки, діючи володар Кубка України. Ну і бронзовий призер минулорічного чемпіонату України. Пам'ятаємо той турнір, який відбувся в Івано-Франківську. Де тоді боксери боролися за титул чемпіона України, звичайно, що є право представляти нашу країну на ліцензійних відбіркових турнірах до Олімпійських ігор. Була можливість, так, у наших хлопців на європейських іграх у Кракові завоювати ліцензії, але зрештою це вдалося лише Олександру Хижняку. Ну зараз пропускає Тимченко, і таке враження вразив цей удар Грицєва. Але продовжує атакувати. Знову ось цей апперкот і правим хуком додає Грицєв. Чудовий таймінг у виконанні львів'яни. Але не зупиняється. Ось такий мексиканський манері продовжує цей поєдинок Олексій Тимченко, не звертаючи увагу на удари. Одразу ж хочеться згадати легендарних Марко Антоніо Бареру та Еріка Моралеса. Ось у такому стилі працювали ці легенди, не тільки мексиканського, а й світового боксу. Але, звичайно, там зовсім інша швидкість була, адже і вага дещо інша. Розбиває зараз свого суперника, хоча й багато ударів по захисту приходяться Олексія Тимченка. Але, зрештою, ці удари неприємні. По поверхах працює, переключається з корпусу на голову Гриців, спокійно перебуксовуючи свого суперника і заробляючи очки в кожному раунді. Дуже вже повільними удари стали у Тимченка. Все бачить Гриців, все контролює. Ще один чудовий правий боковий на відході від Грицєва. Ну і знову просто розбиває Грицєв. Бачимо, одразу з першого, точніше з другого на перше переходить
І ніяк не може вгадати, як буде діяти його суперник Олексій Тимченко. Зараз зауваження від рефері, ну і продовження цього поєдинку. Так багато сил віддали боксери у минулих раундах, ну і починочку перевірив Грицьєв заодно. Знову ці аперкоти, які досягає своєї мети від Грицьєва. Неприємні удари по корпусу і по голові від львів'янина. Ну і на цьому раунд завершено, друзі. Важко вже дихає Олексій Тимченко, багато сил він віддав у минулих раундах. Незвичайно свіженьким виглядає саме Олександр Грицьєв. 32 роки, ще раз нагадаю Олексію Тимченку. Це сьомий поєдинок для нього у професійній кар'єрі. А ось Олександр Грицьєв усі свої перемоги здобув достроково. Поки що ніхто не протримався усю дистанцію проти Грицьєва. Ну подивимось, чи зможе це зробити Тимченко. Ось головне питання сьогоднішнього івенту. Що ж, друзі, п'ятий раунд, передостанній раунд цього протистояння головного поєдинку. Благодійного вечора професійного боксу на підтримку Збройних сил України. Сьогодні також цікавий аукціон провели організатори. Дуже багато лотів було розіграно. Ну і, звичайно, усі ці кошти підуть на підтримку наших захисників. Активно розпочинає п'ятий раунд. Тимченко. Але одразу ж показує Грицьєв, хто в домі господар, але пропускає справа. Небезпечний удар Олександр Грицьєв. Звичайно, вже не такий потужний, не такий акцентований, адже Тимченко підсів. Підсів ось так після чотирьох раундів багато сил віддав Тимченко. Ну і зараз намагається на характері працювати Олексій. Закривається, пропускає багато ударів. Не тільки по захисту, правий хук колихнув зараз Тимченко, але він на ногах, він продовжує атакувати. Нічого собі, який же характер у цього хлопця. Скільки же сьогодні напропускав Тимченко? Величезну кількість ударів. Але він продовжує просто йти на свого суперника, не зважаючи ні на що. На відході зараз працює другим номер. А ось тут справа влучає. По прямій відійшов одразу ж Грицьєв і за це покарав його Тимченко. Не потрібно застоюватися, не потрібно заграватися. Ще одна чудова серія, яку завершує аперкотом Грицьєв. А ось тут на зустріч справа знову пропускає Грицьєв. Раз по раз турбує ось цим ударом свого суперника Олексій Тимченко. Молодчинка. Зрештою, але знову бомбардування пішло від Грицьєва. Чудова серія від Олександра. Без ударів іде на свого суперника і цим користується, звичайно ж, Грицьєв. Зараз у клінчі знаходяться боксери. Ну і таке враження побачимо ми, друзі, шостий раунд цього поєдинку. Чудовий правий прямий від Грицьєва. 20 секунд. Останні 20 секунд у п'ятому раунді. Спокійно себе відчуває Грицьєв другим номером у цьому поєдинку. Немов риба у воді. Ну і на цьому все, друзі. Залишається останній раунд. Нам подивитися. Остання три хвилинка поєдинку Олександра Грицьєва проти Олексія Тимченка. Ще раз нагадаю, що це хевівейт, це суперважка вага. Ну і головна подія благодійного турніру, який відбувається у Львові.
Ось такий екзамен, ось така підготовка перед чемпіонатом України у Олександра Грицєва. А там буде ще важче. Величезна конкуренція, звичайно, у кожній ваговій категорії. Нагадаю, що діючим переможцем у суперважкій вазі є Дмитро Вовчинський, який минулого року у фіналі виграв Кирило Стоянчева. Ну, звичайно, свій титул чемпіона буде захищати Аркадій Карцан, якого сьогодні ми також побачили. Ну і, звичайно, не сумніваюся, що Ярослав Михалушко прагнутиме взяти реванш у досвідченого Віктора Петрова у вазі до 67 кілограмів. Ще один цікавий поєдинок, який може відбутися в рамках чемпіонату України. Адже попереду олімпійський рік, ліцензії. Ну і зараз давайте перейдемо. Все ж таки відволікся я до нашого протистояння. Продовжую бомбардувати гриців свого опонента. Але Тимченко не зупиняється. Який він красень. Все ж таки багато ударів напропускав сьогодні. Величезну кількість ударів. Але він стоїть на ногах, він працює, він намагається. Просто на характері боксувати. Таке враження, навіть Олександр Гриців не знає, як фінішувати свого суперника. Як здобути сьогодні дострокову перемогу шосту у своїй кар'єрі. Знову по корпусу ось ці бадіпанчі, дуже неприємні удари від Грицєва. Раз за раз турбує свого суперника. Знову клінч, знову багато боротьби. Правий хук зараз залітає крізь рукавичку від Грицєва. Ну і знову завершення апперкотом у виконанні представника Львова. Боковими намагаються просто розбити захист. Потужний захист Олексія Тімченка. Остання хвилина цього протистояння, друзі, пішла. Ну і лише Лакі Панч врятує від поразки Тимченка у цьому поєдинку. Звичайно, розуміє це Олексій. Зараз усі сили віддасть на це представник Миргорода. Але немає вже сил, таке враження. Просто на характері буксує у цьому протистоянні Тимченко. Який же апперкот зараз пропускає Тимченко. Як же він його витримає. Ще одна серія від Грицєва. Правий, лівий хук, апперкот. Все сьогодні просто, що було в арсеналі. Грицєва все запропонував для свого суперника, але ніяк не може його нокаутувати. Чудовий поєдинок, яскраве протистояння. Ось така головна подія на благодійному вечорі професійного боксу на підтримку Збройних сил України. Я гадаю, друзі, ви насолодилися справжнім професійним боксом на турнірі у Львові. Потрібно лише дочекатися на офіційний вердикт суддів стосовно переможця цього протистояння у суперважкій вазі. У вазі понад 92 кілограми. Подарували нам хлопці справжнє боксерське свято, ну і взагалі дуже багато сьогодні чудових, прекрасних просто поєдинків. Відкривали цей івент Ярослав Михалушко та Данило Лозан. Ну і через травму у третьому раунді не зміг продовжити Данило це протистояння і програв Ярослав. Боксерам 10-ї пари. Чудовий бокс показав і В'ячеслава Гаврилюк, Яніс Куриленко, який фінішував досвідченого Артура Зеленого в першому раунді. Я вас просив, тому що зараз буде сюрприз ще від Олександра Андрій Усика. Цюра. А в цьому поєдинку одноголосним рішенням Костянтина Слюсарєва перемагає боксер червоного кута Олександр. Так, одноголосним рішенням суддів перемогу в цьому поєдинку здобуває Олександр Гриців. Та
Китай записує у свій рекордний 6-ту перемогу, але не достроково. Ну і третя поразка для Олексія Тимченка. На нагородження запрошується генеральний директор компанії «Західнадра Сервіс Груп» Степан Козицький, а також менеджери компанії «Ready to Fight» Богдан Квет і Денис Товстун. Ну що ж, друзі, я гадаю, що ви насолодилися ще раз із нашим професійним боксом на цьому турнірі. Подивилися ми 10 яскравих поєдинків, ну і головну подію цього івенту – бій між Олександром Грицєвим та Олексієм Тимченком. Ви також оцінили. Будемо завершувати для вас цю трансляцію. Для вас цей турнір коментував я, Володимир Кириченко. І я не прощаюся, лише кажу до зустрічі. Вірте в нашу перемогу, і вона обов'язково буде. Любіть бокс,